побили та повісили. Док-хантери жорстко вбили собаку. Мешканці селекційного інституту б'ють на сполох. Цьому вбивству передували отруєння декількох тварин протягом 2 тижнів. Детальніше про нелюдський вчинок далі у сюжеті Катерини Банкової. Собаку побили та повісили. Від рук живодерів тут загинуло вже декілька тварин. За однією з версій місцевих, собаки дошкуляли власникам полів. Протягом 2 тижнів у районі селекційного інституту невідомі отруюють собак. Останній випадок шокував жорстокістю. З тварини знущалися, вбили та повісили за задні лапи. Понимаете, как мы находим, видим собаку, через час она умирает, и мы как-то не могли доказать, да, яд, не яд, это экспертиза и так далее. Здесь уже налицо чутко жестокое обращение с животным. Місцеві розказують, собак у дворах постійно підгодовують. Запевняють, тварини не завдавали шкоди іншим. У нас, видимо, територія така на краю, що дуже часто вони опять откуда-то беруться, набігають. И тут, видимо, все-таки люди более такие добродушные прикармливают. И ну, постоянно при этом вызывают службу кого-то, там они чипируют кого-то, стерилизуют. То есть обычно это все было очень цивилизовано. Аби зупинити вбивство, місцеві жителі викликали поліцію. Однак зоозахисники вже не вірять у те, що живодери будуть покарані. Ситуация очень, скажем так, плачевная. Боюсь показаться пессимистом, но на самом деле так. Те сайты, на которых они общаются, они не закрыты. Мы по этому поводу обращались и в полицию, в киберотдел, и в СБУ, где только не писали. Никто не может закрыть эти сайты. По сути, они занимаются пропагандой жестокости и насилия. Не хотят власть имущие понять, что это уровень моральности в обществе, что это важные проблемы. Сайты не закрыты. Это братья очень организованные, очень скооперированы. Они достаточно слаженно работают. Больше того, они от безнаказанности обнаглели уже настолько, что они даже сообщают заранее адреса, где будут проходить отравления. Нагадаю, за жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність. За вчинення особливо тяжких злочинів карають позбавленням волі до 8 років. Катерина Банкова, Ігор Казанжи, 7 канал.